час монопуті і не раптом. Тусуйся, пляши, як кретін, вони зіпсують тобі свято, дурнів плюс один. За 2 роки ми дізналися, що авокадо – це той, хто представляє нас у суді, Ван Гог – це рекламне агентство, а овуляція – економічний термін. Що ще нам повідують українці, дізнаємось сьогодні. До дошки! Я знаю, ви мене чекали, я до вас. Декілька запитань. 3 хвилини, 5 шкільних запитань. На якому цвинтарі поховали Леніна? Ой, не пам'ятаю. Ні, не знаю. Лук'янівське. На Лук'янівському, може? Ні, напевне, ні. Там не може він похований бути. На Байковому? Теж не може похованим бути. А чому? Бо це Україна, на Україні він не був похований. А, просто не пам'ятаєте російських назв? Не знаю, не повні. Кожний вопрос, да. Ви там в Кремлі? Він в мавзолеї. В Кремлі. Мавзолею зараз. Леніна, а, мавзолей, господи. Мавзолей Леніна на Червоній площі. Скажіть, будь ласка, що таке луна? На небі. Луна. Така штучка кругла на небі. Шар великий, заманчивий якийсь такий. Коли дивишся на нього, щось хочеться мріяти о чомусь. Це місячне, це небесне сяйво. Інородне космічне тіло, яке знаходиться на околиці Землі. Луна. А це спутник Землі. Луна. Це спутник Землі. Луна – це спутник Землі, небесний об'єкт, це, мабуть, планетоїд, або дуже великий астероїд, але планетою, по-моєму, Луну не вважають. Тобто це єдиний супутник Землі, не є світилом. Чому українцям не відкривають візу Білгород-Дністровський? Не пускають. Бояться. Ну я не знаю, там напевно є якісь свої закони. Скоріше всього, це відноситься к яким-то расовим предрассудкам. Ну, моє таке мнение. Перший раз вас слышу. Не знаю. Жодних варіантів? Жодних варіантів. Ну, в принципі, люди можуть і так іти, там таможня дуже дає можливість свободно проходити. В Білгород-Дністровський візу не відкривають, то це Україна. Тому що туди не треба візу, тому що це Україна. Пам'ятаєте найвідоміший вірш Айвазовського? Ні. Ну, можливо, хоч який. Творчество взагалі плохо отношу. Тобто не читали вірші Айвазовського, в принципі? У мене друге направлення. Але я не читала. Тобто, в принципі, цікавились творчістю, якимись новелами Айвазовського? У школі цікавилась, приходилось. Найвідоміший вірш Айвазовського? Ні, не пам'ятаю. Айвазовського не пам'ятаю. Не читала Айвазовського, так? Найвідоміший вірш Айвазовського? Не цікавився Айвазовським ніколи. Не цікавитись його творчістю. Айвазовський – це художник-марініст, тому не пам'ятаю, вибачте. Айвазовський вірші писав? Може, він картини малював? Добре. Ну, Айвазовський – це художник. Які вірші можуть бути? Не з Одеси, я просто бухаю. Щас монобуті генератом. Тусуйся, пляши, як кретін. Вони зіпсують тобі свято. Льоша й Даша, вас їх накажуть, блін. Щас монобуті генератом. Тусуйся, пляши, як кретін. Вони зіпсують тобі свято. Дурнів плюс один. Да я не шучу, Вика. Здесь продается самый плохой клей на этой выставке. Езжай в Пловский лицей, у тебя там хорошо получается.